Мабуть, у багатьох ще не встигли охолонути емоції після скандалу тижневої давнини у Володимирі. Ну, коли переселенки ХЗ звідки зі словами «ми не можемо» говорити на українському і «за вас нас бомблять ваші же», а також з побажаннями «пускай і далі привозять в закритих грабах», жінки прийшли просити, вимагати допомоги у центр реєстрації переселенців, бо ви нам должны по закону. Що ж спричинило такий емоційний сплеск? Шквал обурення і, як наслідок, словесну діарею з образ та прокльонів у панянок. А знаєте? Ні? Просте прохання працівників центру говорити українською. Я розумію, у когось IQ не дозволяє вивчити, у когось особливості будови щелепи. Але впевнений, у абсолютної більшості узкоговорящих українців тупо відсутність бажання, тобто желання. Ми так привикли, нам так удобно, і ви нас все равно понімаєте. А тим часом у ВНУ імені Лесі Українки студенти з Китаю склали іспит з української мови. От. Категорично не заперечуватиму, що є велика кількість російськомовних патріотів, більше того, російськомовних українських націоналістів, але це ті, хто вже вчить українську або ж розуміє, що треба вчити, бо там, де хоч один чоловік говорить по-русски, за словами бункерного фюрера, там русский мир. А русский мир, нагадаю, Оргська Держдума дозволила захищати за межами своєї недоімперії. От українських узкоязичних вже захищають, заразом денаціоналізовуючи україномовних. І наслідки того захисту всім добре відомі. Так що давайте не давайте додаткових приводів, ми ще братям, вчіть українську. І тоді ж зрозумієте, що на Волині вам не кажуть «нєхуй шастать», а насправді щиро бажають «нехай щастить». Насправді ж матюкатись хочеться не тільки від того одного локального конфлікту, а від тенденції появи системних непорозумінь між місцевими та переселенцями, замість того, щоб шукати точки дотику та об'єднуватись проти спільного ворога.